Постріл! Я, в принципі, готовий воювати стільки, скільки треба, але все одно потрібна додаткова мобілізація, тому що все, на що ми зараз здатні, це ледь-ледь втримувати ворога. А перед нами стоїть задача звільнити всю Україну, включно з Донбасом, з Кримом, вийти на кордон 91-го року. Задача амбітна і, на жаль, без додаткової мобілізації, без нових побратимів ми не справимося. I'm more believing, first of all, in IT. Я трохи маю сумніви щодо моєї корисності саме на фронті. Отут я маю, там, да, мене можна там, навчити чомусь, я можу щось і буду таке непогано робити, що буде давати можливість, не знаю, вбивати багатьох росіян. Але поки я не розумію, що саме. Поки я бачу себе тут більш корисним для держави, ніж на фронті. Можливо, це зміниться. Тут, як я і казав, нічого немає на 100%. We know exactly after this law, a lot of people will be mobilized, a lot of sent into the battlefield, and a lot of families will lose their relatives. That's we know exactly. We know we need like members of parliament know from the armed forces if the situation can be changed, if they will be mobilized more people and we can liberate more territories till the next winter. That's our main question.